На два фронти Пекін веде перемови з опозицією Венесуели, попри офіційно проголошену підтримку Ніколаса Мадуро. За даними видання Wall Street Journal, китайські дипломати вже кілька тижнів обговорюють з опонентами чинної влади нафтові контракти між двома країнами. Йдеться, зокрема, про гарантії погашення Каракасом боргу перед Пекіном за рахунок постачання палива та збереження китайських інвестицій на випадок, якщо Мадуро остаточно усунуть від керування Венесуелою.